Рятували рідне місто, поки не довелося спасати своє життя. Надзвичайники із Сєвєродонецька, що на Луганщині, відтепер несуть службу в Кам'янському. Через бойові дії понад 80 вогнеборців змушені були покинути місто. З технікою та обладнанням розмістилися на лівобережжі Кам'янського. Як прийняли та як працюється на новій території? Із сєвєродонецькими рятувальниками спілкувалася Анастасія Вільхова. Жилий дом. Тормози. Це кадри Сєвєродонецька, початок квітня. Понівечені багатоповерхівки, розтрощена інфраструктура, згорілі приватні будинки. На сьогодні це найгарячіша точка України. Вогнеборці до останнього рятували рідне місто. Великий обсяг пожеж, тому що якщо снаряд влучає в будівлю, то, як правило, загоряється не одна квартира, а дві, три та більше. Тобто саме найскладніше було це великий обсяг роботи. Та важко не лише фізично, ще складніше – емоційно. А особливо, коли горить рідна хата, ділиться рятувальник Денис. На 8 березня окупанти піднесли подарунок його сім'ї. 8 березня особисто для мене, подарунком для моєї матусі від російських загарбників був снаряд, який прилетів в рідну домівку, зруйнувавши її частково і викликавши пожежу. І цю пожежу довелось мені гасити. Кожну цеглинку в цьому будинку ти знаєш, кожен куточок, кожну річ тобі дорогу довелося гасити. Відібрали рашисти дім і в Данила. Хлопець вже вдруге біжить від війни. У 2014-му російські окупанти прийшли до його рідного Первомайська на Луганщині. Через 8 років війна застала його у Сєвєродонецьку. У 2014-му році, коли почалась заварушка, ми з батьками евакуювалися до міста Сєвєродонецьк, там деякий час прожили, а після цього знову евакуювалися до міста Кам'янське. Важко, бо втрачати рідні стіни, втрачати домівку, втрачати рідний вже город. Коли залишатись у Сєвєродонецьку стало небезпечно, керівництво загону прийняло рішення евакуюватись усім складом. Загалом з міста виїхали понад 80 вогнеборців разом з родинами. Сєвєродончан прихистило Кам'янське на Дніпропетровщині. Ми були вимушені евакуюватися, як і всі інші служби, разом з населенням ми вивели свій особовий склад, техніку в безпечні місця. Нас передислокували в місто Кам'янське на лівий берег по причині того, що тут велике заселення, тут порядка 70 тисяч населення, і ці спальні райони були без пожежної охорони, їх обслуговувала пожежна частина з правого берега. Поселили пожежників в одному з міських гуртожитків, потурбувалися, аби родини рятувальників жили в комфортних умовах. Завезли побутову техніку та всіляко підтримують їх на новому місці. Для нас дуже важливо, що саме тут на лівому березі буде розташована ця пожежна частина. Ми в цьому році планували побудувати тут також будівлю для наших рятівників, але війна внесла корективи, ми це чуть-чуть відтермінуємо для мирного часу. Вогнеборці з Сєвєродонецька вже призвичаїлися на новому місці та стали до служби. Вірять у нашу перемогу і можливість якнайшвидше повернутися до рідного міста. Там є що відбудовувати. Хочеться додому, тому що це місто, де ти виріс, де ти всі тебе знають, ти всіх знаєш. Тобто, ну це твій дім. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».